Не вчити дітей по-старому, а дати їм можливість зрозуміти, що вони українці, і зробити все для того, аби школярі могли відстояти свою точку зору, співпрацювати з іншими і, найголовніше, знати свої корені. На цьому сконцентрувала увагу своїй промові до вчителів Буковини міністр Лілія Гриневич. Українська школа, я це з повною відповідальністю стверджую, зараз має знаннєву кризу, бо ми йдемо весь час шляхом накопичування величезної кількості знань і теоретичної інформації, яка зростає з кожним днем. Окрім того, Лілія Гриневич впевнена, освіта – це запорука національної безпеки, як сучасна армія. І помилки педагогів дуже дорого коштують. Все це призвело частково також і до кризи на Сході, і до того, що частина українських громадян підтримали терористів і агресора. Тому студентам Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича головна освітянка країни на врочистій посвяті першокурсники наголосила, вони мають стати елітою країни, яка не допустить таких бід. Привітав студентство і випускник Чернівецького вишу Арсеній Яценюк. Він зазначив, що перемогу у нинішній війні має здобувати кожен. У стані війни тут вона не відчувається. Вона відчувається там, на передовій. І кожен з нас повинен думати, і не просто думати, а робити все для того, щоб ця війна стала переможною. Журналістів вже запевнив, країна рухається в правильному напрямку. І вже в жовтні ми матимемо такий омріяний безвізовий режим. Всі формальні юридичні процедури пройдуть. Це означає, що в жовтні місяці Україна повинна отримати безвізовий режим. Ми виконали все. Я підкреслюю, все. Є технічні моменти по декларуванню, які також будуть вирішені. Зараз м'яч на полі Європейського Союзу. Я вірю в Європейський Союз. Європейський Союз ніколи не зрадив Україну, і українці отримують безвізовий режим. Що ж до безкоштовного навчання дітей загиблих учасників АТО та Героїв Небесної Сотні, то пообіцяла Лілія Гриневич, 1 вересня буде перегляд залишків державного замовлення у виші. І всі ці діти обов'язково будуть навчатися. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АС.